Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як двоє медпрацівників Дніпра отримали одну з найвищих відзнак. В гостях нашої студії голова регіональної ради відзнаки Орден Святого Пантелеймона Юрій Криничний, генеральний директор комунального підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф», заслужений лікар України Радій Шевченко. Добрий ранок. Підполковник медичної служби, начальник операційного відділення хірургічної клініки військово-медичного клінічного центру Східного регіону, заслужений лікар України Євген Герасименко. Вітаю вас. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, що це за відзнака, в чому її сама особливість? Доброго дня всім. Значить, відзнака Орден Святого Пантелеймона є громадською і та має професійну фахову спрямованість. Це, ну, так, якби по-простому сказати, це найвища відзнака, яку може отримати медик у нас в Україні, яка є громадською. Це своєрідний, так сказати, медичний Оскар, так сказати, який присуждається за підсумками, так сказати, і праці, і відношення до своєї справи, і так далі. Значить, в кожній області, враховуючи, що в цьому ця відзнака веде свій облік від 2017 року. У нас в області були вже номінанти. І перший номінант 2017 року – це Слісаренко Сергій, завідуючий опіковим відділенням обласним. В 2019-му номінації «Кращий лікар» був наш Жердів Іван, який був і тоді завідуючим травматологічним відділенням лікарні Мечникова. Враховуючи військовий стан, в цьому році відзнака одна. Називається вона «За самовіддано служіння у протистоянні агресору, так сказати, на медичному фронті, так, по-простому. І, враховуючи це, було визначено, що вона буде як серед військових, так сказати, окремо, так і серед цивільних медиків. Хоча провести ту грань, де зараз, ну, так, проходить, зараз практично неможливо. Так, так, за результатами проведеного відбору було у нас досить достатньо, так сказати, претендентів. Всі члени регіональної ради отримали опис здобутків кожного, відеоролики про їх працю, так сказати, та на протязі 2 тижнів, щоб було воно у нас, ну, прозоро і об'єктивно вивчали це, і потім кожен в своєму листі опитувального голосування визначив своїх переможців. За більшістю голосів переможцями регіонального відбору у нас стали вище означені, так сказати, лікарі, які сьогодні знаходяться у нас в студії. Тому вчора був в обласній раді, було проведено культурно-освітницький захід, так сказати, на якому, який називався «Під покровом Святого Пантелеймона єдиний медичний фронт», на якому було нагородження як переможців регіонального відбору, так і тих претендентів, які у нас. Наголошую ще раз, ми в цьому році вважаємо, що всі переможці, бо кожен з них 24/7 надає свою допомогу та вносить свій вклад в нашу загальну перемогу. Але вчора, я хочу сказати, що ці переможці, які нас сидять, тепер документи їх ми направляємо на Київ, там буде ще професійна етична комісія розглядати, і поважна рада під головуванням Василя Князевича буде визначати, потім призначати цю відзнаку, вручення якої буде 9 серпня в місті Києві. Але це вже не регіональна, все українська. Це вже все українське буде. Але на регіональному рівні ми теж цьому придаємо, ну, велику, так сказати, увагу. Тому вчора голова обласної ради, який особисто, так сказати, проводив цей захід, теж головував на ньому. І він відзначив своїми відзнаками «Оборона, єдність, перемога наших переможців». Всіх претендентів теж було нагороджено і почесними грамотами голови поважної ради Василя Михайловича Князевича та нашої Православної Церкви України, а переможці також отримали вчора медаль «Хрест Свободи». Так що вони вчора вже у нас були з нагородами, так сказати, і вони для нас і так є переможці. І окрім того, в цьому році ми, враховуючи великий вклад колективу наближення нашої перемоги, обласний центр екстреної медицини та медицини катастроф також було нагороджено єдиний заклад в області головою поважної ради почесною грамотою, яку ми будемо вручати на зібранні трудового колективу. Що це за заклад?
обласний центр екстреної медицинної допомоги. Який на сьогоднішній день є самим найбільшим у нас в Україні, так, включає всі практично підстанції, все. До речі, ось його керівник. Так. Скільки кандидатур загалом було? Загалом було у нас 10 кандидатур. Всі кандидатури були поважні, тому у нас не було, як кажуть, то єдиноголосно, так сказати. Усі практично були у переліку в тому листі, так сказати. Це все. І кожен з них вчора отримав свою порцію подяки і привітань, так сказати. Тому люди, головне, вони повинні бути налаштовані на позитив, на перемогу, на спільну працю завдяки їй. Ми вас теж вітаємо, приєднуємось. Найщиріше вам побажання і велика дяка від всіх українців, від наших військових. Пане Радіо, розкажіть, будь ласка, що для вас було головним? Чи знали ви, що отримаєте відзнаку, до чого йшли, як до неї йшли? Дякую за запитання. Звернулись до мене представники нашого колективу з пропозицією взяти участь у цьому відборі. Я погодився, оскільки це не перша спроба від нашого центру. Декілька років тому дуже фаховий, професійний фельдшер-диспетчер, який 30 років пропрацював у нас на медицині катастроф, подавався на цю відзнаку і зупинився за крок до перемоги, тому це наша друга спроба. І цьогоріч так сталося, що ця відзнака не моя особиста, безумовно. Я розумію, що це заслуга нашого центру. 3,5 тисячі наших співробітників працюють 9 років і один місяць на війні з 9 травня 2014 року. Тому я вважаю, що члени поважної ради на обласному рівні визначилися, не маючи на увазі, що саме Шевченко Радій найліпший лікар, а маючи на увазі, що наш центр працює на перемогу. І завдячуючи Збройним силам України, ми вчора мали змогу в мирному приміщенні обласної ради прийняти вітання. Да. Я вважаю, що це не моя перемога, ще раз підкреслюю, це перемога всього центру. Зараз для вас що є основною місією? Ви бачите сотні доль, сотні проблем, з чим стикаєтесь найбільше, що вас чіпляє найближче? За часи війни з 9 травня 2014 року бригади нашого центру надали допомогу 44,5 тисячам бійців. Що може більше чіпляти, ніж праця наших співробітників, які цілодобово, 220 бригад, працюють на рятування життів поранених наших захисників. Що може ціпляти більше, коли до закінчення повітряної тривоги лікарі-фельдшери Нікопольської станції, що знаходяться за 7 кілометрів від Орків, яких відділяють 7 кілометрів Каховського водосховища, працюють практично під обстрілами, коли в кімнаті відпочинку Зеленодольської бригади прилетіла жменя уламків від системи залпового вогню. Чекаємо на перемогу, молимося, віримо в Збройні Сили України і в Бога. Віримо, чекаємо, дякую вам. Пане Євгене, чи думали ви, що переможете? І чи це для вас так само є спільною перемогою? Як до неї йшли? Чи подавались раніше на якісь номінації? Звичайно. Це спільна перемога, перемога всього нашого колективу військово-медично-клінічного центру Східного регіону. Це перемога усієї медичної служби, всього медичного простору, який зараз створений по всій Україні і тут у нас, в нашому рідному місті, коли працюють, як було вже вище зазначено, всі медики пліч-опліч, це і військові медики, і цивільні медики. І я також вважаю, що це заслуга всього цього медичного простору, який зараз працює на перемогу. І, ну, звичайно, мені приємно, що я став кандидатом. Звичайно, мені приємно, що я переміг на регіональному рівні. І сподіваюся на те, що на всеукраїнському відборі ми з радістю обов'язково переможемо і представимо наше місто, нашу медицину Дніпра, ну, в тому вигляді, в якому це належне і чого, власне, заслуговує вся медицина нашого міста.
Звісно, ми вам бажаємо тільки перемоги і гідного представлення. Ми впевнені, що у вас все вийде. Чи можете ви згадати якийсь випадок на практиці, який згадуєте часто у своєму житті і, можливо, прокручуєте в голові щось, що вас зачепило особливо? Ну, знаєте, кожен день от перебування в такій обстановці, коли дійсно там працюєш 24/7, він належним чином і сказується на твоєму відношенні до цих всіх подій, які у нас зараз пов'язані з війною. От. Але, знаєте, для мене більш всього болюче і те, що постійно випливає в мене на пам'яті, це часи мого перебування на Азовсталі, коли приходилося працювати, надавати невідкладну хірургічну допомогу нашим військовослужбовцям, захисникам Маріуполя під постійними обстрілами в таких неймовірно тяжких умовах, які були там на той час в бункері. І знаєте, це кожен день перебування – це якась історія. І ця історія пов'язана з життям наших захисників, військовослужбовців. Тобто я не можу зараз там чітко навести якийсь приклад, бо прикладів дуже багато. От. Але я для себе визначився, по-перше, що я, незважаючи на ті умови, в яких приходилося працювати, я особисто зробив все те, що від мене залежало для рятування життів наших військовослужбовців, захисників Маріуполя. І по-друге, це те, що шляхом нашої сумісної роботи разом з лікарями 555-го військового Маріупольського госпіталя нам вдалося врятувати дуже велике число життів. І тому, знаєте, хотілося б сказати, що і от ця нагорода, її також заслуговують і військовослужбовці 555-го військового Маріупольського госпіталя. І мені прикро, що незважаючи на те, що військові лікарі не являються комбатантами, але ще багато військовослужбовців з цього військового госпіталя і, в частності, начальник цього військового госпіталя, і ще 5 лікарів, і ще декілька військовослужбовців цього госпіталю до сих пір знаходяться в полоні. Але я вірю, що прийде час, вони обов'язково повернуться, і ми разом з ними будемо святкувати перемогу. Обов'язково, так, ми це віримо. Пане Юрію, так. Я, ви знаєте, такий експромт. Я це бачу, що я сиджу між двома заслуженими лікарями, двома переможцями регіонального конкурсу, тому не маю права не загадати одне так. бажання, яке, мабуть, я озвучу і всі його підтримую. Я загадую нашу скорішу перемогу над ворогом. Та разом до перемоги. Дякую. Пане Юрію, це щорічна так, відзнака за професіоналізм та милосердя, орден Святого Пантелеймона. В минулому році вона була? Вона веде свій відлік з 2017 року. І кожен рік міняється. Повномасштабне вторгнення не завадило цьому? Ні, воно не завадило, тому що ніколи не завадить викладати приклади самовідданої праці наших лікарів. Що далі? Перемоги. Нашим переможцям треба якось готуватись до того, щоб представити? Далі документи всі, які ми зібрали, відеоролики, наші, так сказати, от, в тому числі і цю передачу, ми будемо надсилати спочатку до професійно-етичної комісії, яка перегляне всі відповідність документів, от, і потім буде засідання поважної ради, до якої входять також і голови регіональних рад, так сказати. Всі. І ми будемо визначатися з тим, чи підтримати
рішення регіональних рад, чи комусь відхилено. В прошлому році було відхилено 4 кандидатури після, ми вважаємо, що в цьому році ми дотрималися усіх, так сказати, необхідних вимог, і той труд, і та праця, яку ми сьогодні бачимо, і яку ви сьогодні озвучили, вона буде достойно оцінена, поважна і радна, гідна. Звісно. Бажаємо вам успіхів, бажаємо перемоги в подальшому. У ваших руках найцінніше – це життя наших військових, наших українців і наше майбутнє та віра в нашу перемогу. Дякую вам. Щиро дякую від цього каналу. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як двоє медпрацівників Дніпра отримали одну з найвищих відзнак. Гостями нашої студії були голова регіональної ради відзнаки Орден Святого Пантелеймона Юрій Криничний, генеральний директор комунального підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф», заслужений лікар України Радій Шевченко, підполковник медичної служби, начальник операційного відділення хірургічної клініки військово-медичного клінічного центру Східного регіону, заслужений лікар України Євген Герасименко. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».